Характерник представляє вашій увазі оповідання Едварда Д. Гоха «Зоопарк». Переклад і начитування присвячено Миколі Довганю. Вітання із днем народження! Діти завжди добре поводилися упродовж серпня, особливо коли починало наближатися 23 число. Саме в цей день в околиці Чикаго для свого щорічного шестигодинного візиту приземлявся великий сріблястий космічний корабель, що перевозив міжпланетний зоопарк професора Гюго. Ще до світанку утворювався натовп, довжелезні черги дітей і дорослих, кожен з яких тримав свій кредит і з цікавістю чекав, щоб побачити, яку ж расу дивних істот привіз професор цього разу. У минулому їх розважали триногими істотами з Венери або високими худими людьми з Марса, чи навіть змієподібними жахіттями з якогось далекого космосу. Цього разу, коли великий, круглий корабель повільно опустився на Землю, на величезній стоянці космопорту Трі-Сіті біля Чикаго, вони з трепетом спостерігали, як борти повільно піднімаються, відкриваючи погляду вже знайомі їм клітки. У них сиділа якась дика, кошмарна порода. Маленькі, схожі на коней тварини, що пересувалися швидкими, різкими рухами і безперервно теревенили на високих тонах. Жителі землі скупчилися навколо, поки співробітники професора Гюго швидко збирали гроші. А невдовзі з'явився і сам добродій професор у своєму різнокольоровому веселковому плащі та капелюсі. «Люди землі!» – гукнув він у мікрофон. Амір натовпу вщух, і він продовжив. «Люди землі! Цього року ви побачите справжню насолоду всього за один ваш кредит. Маловідомий кінно-павучий народ Каан, який був доставлений до вас з великими витратами на перевезення крізь мільйони миль космосу. Підходьте, дивіться на них, вивчайте їх, слухайте їх, розповідайте про них своїм друзям. Але поспішайте, мій корабель простоїть тут вже 6 годин. І натовп повільно посунув, наляканий і зачарований водночас цими дивними створіннями, схожими на коней, що бігали по стінах кліток, наче павуки. «Це однозначно варте кредита», – зауважив один чоловік, поспішаючи геть. «Я йду додому і приведу дружину». Так тривало цілий день, доки біля кліток, умонтованих у борт космічного корабля, не зібралося 10 000 людей. Згодом, коли закінчився шестигодинний ліміт, професор Гюго знову взяв до рук мікрофон. «Зараз ми мусимо летіти, але повернемось наступного року в цей же день. І якщо вам сподобався наш цьогорічний зоопарк, подзвоніть своїм друзям в інших містах і розкажіть про нього. Завтра ми приземлимося в Нью-Йорку, а наступного тижня в Лондоні, Парижі, Римі, Гонконгу і Токіо, а потім в інші світи». Він помахав їм на прощання рукою, і коли корабель відірвався від поверхні, люди землі погодились, що це був найкращий зоопарк, який вони коли-небудь бачили. Через 2 місяці часу і 3 планети сріблястий корабель професора Гюго нарешті приземлився на знайомі зубчасті скелі Каана. І дивні кінно-павучі створіння швидко повибігали зі своїх кліток. Професор Гюго сказав їм кілька прощальних слів
і вони розбіглися в сотні різних напрямків, шукаючи свої домівки серед скель. В одній із них істота-жінка радо зустріла повернення свого партнера і потомства. Вона пробурмотіла привітання дивною мовою і поспішила їх обійняти. «Довго вас не було. Все минуло добре?» Він кивнув головою. «Маленькому сподобалося найбільше. Ми побували у 8 світах і побачили багато цікавого». Малий вибіг на стіну печери. «Найкраще було на землі. Там істоти носять одяг поверх шкур і ходять на двох ногах. Це, напевно, було небезпечно?» запитала жінка-істота. «Ні», відповів її товариш. «Там є грати, що захищають від них. Ми залишалися на кораблі. Наступного разу ти мусиш піти з нами. Це було варте тих 19 комоксів». І малий кивнув. «Це був найкращий зоопарк зі всіх, що я коли-небудь бачив». Кінець оповідання Едварда Д. Гоха «Зоопарк». Для вас його переклав і озвучив Характерник. Запис здійснено у січні 2024 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канали з ними в Ютубі і Телеграмі.